Усім привіт! Я вітаю вас на підсумковому ефірі за 15-й період. Давайте чекати, щоб усі бажаючі до нас доєдналися. Скиньте, будь ласка, інформацію в свої чати, що ми вже починаємо свій етер. І, будь ласка, приєднуйте своїх партнерів. Поки ми очікуємо, ставте плюсики, ставте лайки цьому ефіру. Ну що ж, давайте, мабуть, починати, а всі бажаючі до нас ще приєднаються. Що ж, я вас вітаю усіх із блискучим, просто блискучим завершенням 15-го періоду, і я впевнена, що 16-й період також очікується не менш феєричним. Насправді, 16-й період наближає нас уже до кінця року, коли вже ми з вами почнемо підводити підсумки, що нам вдалося найкраще в цьому році. Так, і ми з вами сьогодні підводимо підсумки за 15-й період. Що ж, давайте починати. Дізнаємося сьогодні на ефірі, хто вийшов на нові для себе статуси вперше за підсумками 15-го періоду. Привітаємо топ-10 директорів. Дізнаємося, що у нас коїться з програмами, хто у нас є переможці, хто зайшов у програму, які програми на нас чекають у 16-му періоді. І в блоці «Свій до свого по своє» по секрету вам скажу, що буде дуже цікава інформація. Тож, хто з ваших структур, друзі, ще не доєднався до нашого ефіру, будь ласка, обов'язково зробіть це зараз, запросіть їх, тому що сьогодні буде презентація такого крутого інструменту, якого немає ні в кого. Тому, будь ласка, дочекайте до кінця і запросіть зараз усіх бажаючих сьогодні на наш ефір. Так, ну що, давайте починати. Починаємо ми з нових статусів, з привітань партнерів, які вперше вийшли, і починаємо з молодшого менеджера. І підтримайте, будь ласка, наших нових молодших менеджерів сердечками та вогниками у чаті. Адже початок створення команди – це початок перших кроків у побудові великого бізнесу. Тож давайте привітаємо. Наталя Пасічник, Ірина Бадрак, Таїса Ткачук, Наталя Марченко, Тетяна Іванина, Юлія Агапова, Інна Жихарева, Тетяна Руденко, Стелла Катона-Баньян, Анжела Полякова, Анастасія Фещенко, Ярослава Рудак, Віталій Пашинцев, Софія Стецькова, Юлія Свістунова, Ольга Захарчишин-Крупа та Тетяна Сонцева. Вітаємо вас, друзі! Не зупиняйтесь, будь ласка, і бережіть цей запал, беріть кожну можливість, яку дарує вам компанія, використовуйте кожен інструмент для подальшого зростання. А зараз ми переходимо до привітання менеджерів. Команда тут стає вже більшою, доходи збільшуються. Так, і вітаємо Дарину Мороз, Юлію Свістунову та Тетяну Сонцеву. Наші вітання, друзі, святкуйте, будь ласка, та хваліть себе обов'язково за всі досягнення, за всі ваші перемоги. Так, а ми йдемо далі і підходимо до топ-10 директорів компанії Джерелія за підсумком 15-го періоду. Як ми будуємо наш рейтинг, ви знаєте, тож переходимо одразу до вітань. На 10-й сходинці у нас Сніжана Дубовська, 9-те місце посідає Тетяна Опринчук, на 8-му місці Марина Гонтаренко, на 7-му місці Іванна Дорош, на 6-й сходинці Оксана Блищик, 5-те місце посідає Христина Галяс, на 4-му місці Наталія Хруль. І далі, друзі, найцікавіше. Сьогодні топ-3 кращих директорів виглядає так. 3-те місце Олена Кравчук, на 2-му місці Ірина Лабутіна і 1-шу сходинку обіймає Олена Філатова. Ось такі, друзі, у нас сходинки рейтингу.
для когось неочікувані. Хтось працював на те, щоб піднятися догори, і він отримав, і він знав, що він буде вже зверху нашого рейтингу, так? А хтось, на жаль, втратив свої позиції, випав з рейтингу, але нічого, ви знаєте, що кожен період ви можете працювати над тим, аби бути в десятці найкращих директорів компанії Джерелія і, звісно, виставляти це у своїх соцмережах, рекрутувати також на цей статус, бо це дійсно почесно бути в топ-10 лідерів компанії. Тож, вітаємо ще раз усіх. Зараз ми переходимо до блоку програм і розпочинаємо з програми «Теплі обійми». Отже, в програмі стартувало 39 учасників. Друзі, я хочу вам нагадати, що ваш особистий обсяг як рекрутера має складати від 30 бонусних балів у кожному періоді вашої участі у програмі. Тобто, наприклад, якщо у попередньому 15-му періоді у вас були новачки, активні новачки-консультанти в першій лінії, але ваш особистий обсяг не дотяг, не було у вас 30 бонусних балів, то вам цей період, ці новачки, яких ви привели в 15-му періоді, не зараховуються до рейтингу, до сумарної кількості. Розумієте? Тобто кожен період, коли ви берете участь у програмі, ваш особистий обсяг має бути від 30 бонусних балів. Так, це я хотіла просто нагадати, тому що бачила, що такі, на жаль, випадки були. Так, а ще я хочу нагадати, що до цієї програми можна підключитися у будь-якому періоді її дії і виконати 12, накопичити 12 активних новачків-консультантів в першій лінії з особистим обсягом від 400 бонусних балів. А коли ви вже виконали ці умови, але програма ще не закінчилася, ви можете повторити цей результат, набрати ще 12 активних новачків до першої лінії з особистим обсягом сумарним від 400 бонусних балів і отримати додатково ще сертифікат розетка. Давайте згадаємо, що взагалі чекає наших переможців. А наших переможців чекає ось така тепленька, комфортна, красива і дуже зручна піжама, брендована піжамка Джерелія. І вже в цьому періоді ми відправимо розмірну сітку нашим учасникам, щоб вони обрали вже свій розмір піжами і щоб це їх, звісно, стимулювало завершити програму, добрати необхідну кількість новачків і їх особистого обсягу і отримати ось такий подарунок у своєму розмірі. Так, друзі, в 15-му періоді до нас приєдналося 177 активних новачків. Так, із них 60 активних новачків-консультантів, які виконали перший крок лідерської програми, а також 45 ВІП-клієнтів, які виконали умови першого кроку своєї стартової програми «Клієнтська вигода». Тож, вітаємо наших новачків, які виконали умови першого кроку. Обов'язково нагадайте учасникам про подарунок і про важливість виконання другого кроку. Так, бо всі наші новачки отримають подарунки перші 4 періоди співпраці. Тож не забувайте забирати подаруночок і одразу виконувати умови наступного кроку. Ми з вами йдемо далі. І програма «Крок до зростання». Вона підтримує наших партнерів, які рухаються сходинками маркетинг-плану, і за це вони отримують премії у цій програмі. Отже, давайте привітаємо переможців. Молодший менеджер Рабош Ольга, менеджери Солод Євгенія та Грицин Тарас, і старший менеджер Дубинецька Світлана.
Вітайте вогниками, вітайте серденьками в чаті. Так, і ми вам бажаємо нашим переможцям рухатись далі сходинками маркетинг-плану, не зупинятися, а розвиватися і збільшувати свої структури і виходити на наступні рівні. А ми зараз йдемо з вами до привітань тих учасників, які зайшли до програми у 15-му періоді. Отже, молодші менеджери. Марченко Наталя, Свістунова Юлія, Банян Катонна Стела, Рудак Ярослава, Пашинцев Віталій та Іванина Тетяна. На сходинку менеджерам зайшла Мепарашвілі Галина, Свістунова Юлія та Мороз Дарина. Що ж, учасники, ми вас чекаємо серед переможців програми за підсумками наступного періоду, і ви зможете отримати свою премію за виконані умови. Наставники, будь ласка, проведіть зустріч зі своїми учасниками своїх структур, пропишіть обов'язково цілі і пропишіть план дій на 16-й період. Тобто, як ваші партнери будуть рухатись до своєї мети, як виконуватимуть ціль. Прямо по тижнях розпишіть з ними план дій. Так завжди набагато легше рухатись. З дорожньою картою, як то кажуть. Ну, а ми переходимо до програми «Ритуал краси». Давайте подивимося, скільки ж учасників забажали отримати новинки у подарунок. А я нагадую, що наших переможців буде радувати набір із брендованої пов'язки Skin Lab та новинки з лінійки Skin Lab Brilliance – це ензимна пудра. І так, яка ж кількість учасників? Друзі, 321 учасник виконали перший крок програми. Це дуже значна кількість. Я насправді була рада побачити стільки переможців. Була б рада побачити стільки переможців, а зараз у нас є стільки учасників. Звісно, я кожному учаснику бажаю дійти до своєї мети і отримати це подарунки. Отже, перший крок у нас вже позаду. Зараз 16-й період, це в нас другий крок програми. І, будь ласка, починайте діяти вже з перших днів. Я впевнена, що з нашими акціями всі учасники виконають другий крок. І тоді вам залишиться вже третій крок програми, це 17-й період, бо нагадую, що ця програма вимагає 3 періоди поспіль робити по 70 балів особистого обсягу і більше. Тож, друзі, уперед до виконання, і я хочу ось цю цифру, ось цю 321 одного учасника вітати, звісно, з перемогою і з такою красивою пов'язочкою і новинкою ензимною пудрою. Йдемо далі. Програма «Панський клуб». Що ж, у нас, друзі, залишилося 2 періоди, і ми з вами будемо нагороджувати топ-3 у категоріях оселя, догляд за шкірою обличчя та біологічно активні добавки. Тому, друзі, працюємо, комунікуємо зі своїми клієнтами, допомагаємо нашому клієнту вирішити йому проблему і нагадати, звісно, про себе, як про наставника, нагадати про Джерелію. А ми, звісно, чекаємо на переможців у цьому рейтингу. Так, програма винагороди – це та програма, яка дозволяє зібрати монетки і обрати подарунок. Тож, будь ласка, грайте, забирайте подарунки і обов'язково запрошуйте своїх новачків також долучатися до цієї програми і також отримувати подарунки. Зараз на екрані ви бачите топ-10 лідерів по кількості монеток. Привітайте, будь ласка, в чатах своїх партнерів. І ми нагадуємо, що кожен може обрати той подарунок, який бажає. Так, програма «Новорічна банка», друзі, вона продовжує діяти. І ще лишилося 2 періоди. І вони, звісно, вирішальні. Хто ж займе перше місце? Яка команда отримує в подарунок фотосесію? Усі ми з цікавістю слідкуємо за рейтингом. Отже, давайте подивимось наші топ-команди за підсумками 15-го періоду. Перше місце – Олена Філатова.
друге місце займає команда Іванни Дорош і третє місце за командою Оксани Блищик. Я хочу сказати, що змагання були які запеклі, тому що весь період у нас 10-те завдання, де надавалися 2 бали за купівлю, це була серія Be Healthy та розкішна формула. І ви знаєте, що в нашій компанії досить багато продавців продають учасників клубу ПАН і не тільки продають саме біологічно активні добавки. І, звісно, кожен з вас, як користувач, також їх приймає. Тому у нас дуже такий активний двіж був в новорічній банці саме в 15-му періоді. Так, що ж ми підготували для вас на 16-й період? В 16-му періоді на 10-те завдання продукти з позначкою «Новорічна банка» – це будуть набори. Друзі, кожен проданий набір приносить вам у банку грант структури 2 бали. Один набір – 2 бали. Так, зараз, друзі, хочу розказати вам сюрприз, який ми підготували на 16-й період, бо не все так просто, не все так очікувано. Ми підготували для вас суперзавдання на 16-й період. Додаткове завдання, яке насправді дасть можливість командам заробити іще більше балів. Друзі, це проведення б'юті-бранчів на тему парфумерний б'юті-бранч, тобто арома такий бранч, так, і доглядовий б'юті-бранч. Отже, хто може тут взяти участь і хто може проводити такі бранчі? Це безпосередньо грант-менеджери, які є учасниками новорічної банки, а також ті лідери, яких наставники, які грант-менеджери вписали, пам'ятаєте, в анкету, коли заповнювали і реєструвалися в програму «Новорічна банка». Отже, це грант-менеджери-учасники і їх ключові лідери, які є вписані як учасники також цієї програми. Давайте дивитися детальніше. Отже, для проведення б'юті-бранчу, арома-бранчу лідер має, перше, організувати місце проведення. Це може бути, друзі, кафе. Так, ви можете з друзями, з запрошеними гостями прийти до кафе, там, взяти по чашечці чаю собі, так, якогось смаколика купити і провести таку презентацію. Ви можете зробити це у себе вдома в подруги, тобто будь-яке або інше приміщення, де вам буде комфортно, де ви з друзями зможете продегустувати, спробувати, понюхати аромати, так, і так далі. Далі, друге, підготувати продукцію. Це може бути або аромати, або це можуть бути доглядові засоби. І, звісно, обов'язково треба мати пробники для того, щоб ваші гості змогли спробувати цей продукт, або взяти з собою, або на місці, і так далі. І ви маєте запросити не менше 3 гостей, тобто 3, 4, 5, 6 і більше. Да? Від 3 гостей має бути на вашому бранчі. Так, ну і зробити фотозвіт про проведення вашого заходу. Звіт ви маєте направити на супорт. Його можна направити, цей звіт, у день проведення бранчу або ж на наступний день після бранчу. В день бранчу має відбутися реєстрація, хоча б одна нова реєстрація в першу лінію лідера, який проводить цей бранч, або ж відбутися продаж продукції одному з гостей вашого бранчу. Це може бути або аромат, або доглядовий продукт доглядової косметики, так? В залежності від того, який ви бранч провели. І також ви маєте розказати про цей бранч у соцмережах
розказати про свій захід, поділитися світлинами, поділитися відео, змонтувати якийсь, можливо, цікавий ролик. Так, це завжди дуже привертає увагу. Отже, що має бути у звіті? У звіті мають бути фотографії з проведеного бранчу, у звіті мають бути дані про реєстрацію, нову реєстрацію або ж про продаж продукту вашому гостю, і посилання на пост, чи на Reels, чи на Stories у вашій соцмережі, де ви ділитеся своїм проведеним заходом. Як вам така ідея, друзі? Так, неочікувано і дуже класно. Дійсно, цього не очікував ніхто. І якщо умови виконані, в банку грант-менеджерської структури зараховується 50 балів. Друзі, ми перевіряємо умови, все те, що я перерахувала. Перевіряємо, якщо все виконано, команда отримує плюс 50 балів. Саме цікаве те, що таких бранчів ваша команда може провести не один, може провести 2, 3, 5, скільки завгодно, за 16-й період. Ну і, звісно, гості, ви розумієте, мають бути нові кожного разу на вашому бранчі. Ви можете провести, там, я не знаю, завтра арома бранч, через 3 дні провести б'юті бранч по доглядовій якійсь лінійці, так? І запрошувати нових гостей, розказувати про Джерелію, про можливості Джерелії, так? І, звісно, розказувати і показувати, і давати спробувати продукт, який ви хочете запропонувати вашим гостям. І це у 16-му періоді, друзі, такий, потужний може бути такий поштовх, да, для вашої новорічної банки, тому що таких бранчів по 50 балів з виконаними усіма умовами може бути декілька. Так? І ті лідери, які зараз там на нижчих позиціях, вони можуть перебратися догори, так, і на верхніх сходинках у нас вже буде така боротьба, серйозна боротьба за головний приз у цій програмі, за головний подарунок – це командна фотосесія. Тож, будь ласка, беріть до роботи цей інструмент, я впевнена, що вам він сподобається, підходьте активно, проактивно, ініціюйте такі бранчі, проводьте, присилайте нам звіти, і ми з радістю також ділитимемося ними в наших соцмережах і нараховуватимемо вам додаткові бали у новорічну банку. Так, йдемо далі. Ви знаєте, що в нас ще працює програма «Подорож до мрії». Вона чекає на своїх переможців, і ми всі також чекаємо на цих переможців. У нас є лідери, які рухаються в цій програмі, тому, будь ласка, працюємо. Ще залишилося 4 періоди. І я нагадую, що в другому періоді 25-го року, в останньому періоді дії програми, неодмінно обов'язково бути в тому статусі, який ви тримаєте. Уважно це, будь ласка, не забудьте. Так. Що ж, дивіться, на слайді зараз всі програми, які діють у 16-му періоді. Це програми і для новачків, і для продавців, і для VIP-клієнтів нових, і для консультантів нових. Так? Це новорічна банка для гранд-структур, це нові можливості, нові кваліфікаційні бонуси. Дуже багато різних можливостей дарує компанія для того, щоб ви швидше, активніше і ефективніше розвивали свій бізнес і збільшували свої доходи. Користуйтесь, будь ласка, всіма цими інструментами. А включаємося в акції, друзі, 16-го періоду вже сьогодні, і участь в акціях допоможе кожному учаснику структури закрити або ж увійти в програму, яку пропонує компанія. Тобто через акції ми йдемо до виконання програм. Так, переходимо до акційного блоку пропозицій, і хочу вам сказати, які ви насправді молодці, яку активність ви показали у попередньому періоді. І в цьому періоді
Друзі, дуже важливо втримати цей показник. І не тільки втримати, а й прирости в активності. А що для цього потрібно? Відповідь проста: активність, велика кількість активних. Так? Чим більше активних зі своєї структури ви будете запрошувати до акцій цього періоду, до програм, тим активніша буде ваша структура, тим більший буде товарооборот і, звісно, тим більший буде ваш дохід за підсумками періоду. Тож, що ми пропонуємо? У нас є круті пропозиції, якими точно залюбки скористаються потенційні клієнти і потенційні нові партнери. Я хочу проговорити про акцію із подарунком. Зверніть увагу, там стоїть дуже невелика насправді сума, там 849 гривень за цінами каталогу, тобто мінус знижка консультанта. Ви розумієте, що це дуже приваблива пропозиція. Тож, активізуйте неактивних на цю акцію, скомунікуйте з тими, хто був активний у попередньому, в 15-му періоді. Так, і ще хочу сказати, що ця акція, вона кратна. Тобто, якщо клієнт, консультант виконує декілька разів по умову, по сумі в замовленні, він забирає 2, 3 або 4 і більше подарунків в одному замовленні. Тож, друзі, включайтеся активно в цю акцію, включайтеся і даруйте подарунки. Також до вашої уваги, у нас купа нових наборів. Ну, справді, ціла купа, бо їх 65 наборів із додатковою знижкою, друзі. Додатковою і плюс іще знижка консультанта. Тож переходьте вже сьогодні на сайт, на вкладку акції та знайомтеся з крутими пропозиціями. І я ще хочу наголосити для учасників новорічної банки, що не всі набори рахуються для виконання, а лише ті, де стоїть примітка «Новорічна банка». Тож будьте уважними. Так. Друзі, а зараз та новина, яку я анонсувала вам на початку нашої зустрічі. Будь ласка, перевірте, хто є з ваших структур. Напишіть зараз, я вам даю 1 хвилину. Напишіть зараз у чати, хто з ваших структур ще не біля екрану, не перед телефоном чи не перед ноутбуком. Будь ласка, покличте їх зараз на ефір, тому що буде дуже цікава прем'єра, чи то анонс. Дуже цікаво. Поки ми чекаємо, хто ще до нас іде, будь ласка, поставте лайк цьому ефіру. Так, ну що, тепер новина. Друзі, що такого може запропонувати нового Джерелія, що може запустити, чого немає в конкурентів? Будь ласка, ваші здогадки напишіть у чат. Пишіть, активно ставте вогники. Що може бути суперкорисним вам для роботи? Де можна отримати максимум корисної інформації? Де можна отримати порцію крутої мотивації? Пишіть у чат ваші варіанти. Ну що ж, відкриваємо карти. Друзі, Джерелія відкриває свій блог. Це насправді супер новина, це супер інструмент, тому що історії успіху, про продукт, мотивація, натхнення, наставництво та рекрутинг, новини компанії, поради новачкам, презентація можливостей. Наші експерти Олена Мойзріст, Євгенія Крилова, Юлія Брашко будуть писати свої експертні рекомендації, свої статті та ділитимуться лайфхаками використання продукції. Буду ділитися тією інформацією, яка, можливо, ще ніде не прозвучала, яка буде зібрана в одному місці, в одній статті, в одному експертному матеріалі.
Друзі, засновники ділитимуться з вами цікавою інформацією про плани компанії. Усі події, що будуть проходити в компанії, вони також будуть висвітлені в окремих статтях блогу, будуть фотоматеріали, будуть посилання. Все життя Джерелії буде кипіти у нашому блозі. Тренди, лайфстайл, рекомендації від маркетингу. Просто дуже багато цікавої, корисної інформації, яка точно стане вам у нагоді як у повсякденному житті, так і в роботі. Ми точно знаємо, що наш блог стане новим окремим ритуалом з філіжаночкою кави, зі смачним трав'яним чаєм. Тепер у вашому житті з'явиться ще такий ритуал. Відкрити блог, взяти каву, почитати нову статтю, дізнатися щось нове, дізнатися про нову подію, подивитися фотографії, вручення, не знаю, автомобілю, нагородження кращих і так далі. Це насправді такий кладязь інформації, мотивації і натхнення. І вас, як лідерів, і ваших новачків. Все це буде в нашому блозі. Вже сьогодні, друзі, після етеру ви отримуєте посилання. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, там буде підписатися, так? І підвищуйте свої скіли експертності. І використовуйте цю платформу, використовуйте блог як потужний рекрутинговий інструмент, долучайте на нього новачків і потенційних ваших партнерів. Тепер ми всі в єдиному ритмі Джерелія. Друзі, ось така в мене крута новина. Підтримайте вогниками всюди, і зараз у чаті. І коли ви ділитиметеся цією супер новиною у своїх соцмережах, будь ласка, розказуйте всім, бо це наш, я би сказала, це новий етап в житті Джерелія, в нашому з вами житті. Що ж, ось такі новини, з якими я хотіла з вами поділитися. Ми сьогодні привітали найкращих, ми сьогодні почули новини, і я хочу, щоб з цією мотивацією, з цим запалом ви розпочали дуже активно свій 16-й період, тому що дійсно ми вже рухаємося до завершення року і вже скоро будемо підбивати підсумки. А щоб підсумки були позитивними, ми маємо з вами працювати на ті результати, на ті мрії, на виконання тих планів, які ми з вами перед собою ставимо. Тож, вперед до активної роботи. Я всім бажаю запального періоду, потужного періоду, щоб він був іще результативнішим, аніж попередній. Всім дякую, хто сьогодні прийшов на ефір. Ставте вподобайку цьому ефіру. Діліться посиланням на цей ефір, хто не приєднався до нас сьогодні на прямий ефір, нехай подивиться також і в записі на Ютубі, на нашому каналі компанії Джерелія. Всім пока!